Тим, привіт, підписчики! Лабай бонус, садучок. Щоб подумати трошки. Так, помабай бонус. Розходити не можна. Так. Так, дай подивися. Ай, я нифіга. Бачу так, в тому біомі. Що це таке? Юляна. Юляна, що? Так, карту я заберу. Яка панна? Яка ще панна? Скажи, а що тебе чатки не прогружаються? Відключено від серверу. А що стоїть з чатками? Чого вони не прогружаються в тебе? Я ж тебе до себе телепортував. Зараз тебе бачу. Ну, коротше. Якщо вам скажуть, що ти не приголос. Хорошо. Все, ховаємо телефони, не показуємо, що ми робимо. Давай не будемо показувати. Пич. Давай. Давай просто не будемо. Дивись. Це нормально там називається. Якщо знайдеш чорну панду, це є дуже відпущено. Краще, але я не знаю. Я. Ти що? Короче, давай доски. На тобі доски, короче, на доски. Та да, я хочу тобі. Та я тобі дав. Я ж тобі кинув ззаді доски. А ти бачиш мій спін? Бачу. Який бачиш? Як він тебе виглядає? Та блін, ти мене в друзів не додав. Ну є спів, я маю спів. Може тобі просто... Топор дати? Топор дати? Дати топор. Нюхай бебру! Нюхай бебру! Тебе... Що ви буде? Як? Віддай дерево. Що? Я неправильно зробив. Ну ладно, мной. Я добиваю ти там добуваєш дерева? Добре, я забираю мазну броню. Все, я викинув цю мазну броню. Точно чесно є. Що ти там добуваєш? Та не бий! Ти ж не є святі, тупий битися. Я бабуку одубив. Я йду панду годувати, я йду панду годувати. Панда, панда! Я панді дав їсти, короче. Вона їсть. Леся, ти хочеш до нас зайти? От скажи. Хоча ви кожен день уже. Отоплені! Не стріляй в мене, тільки не стріляй, будь ласка. В мене топора нема. Вони затоплені. Вони... Мам! Вони мало хапають! Уложіть, будь ласка. Не дуже. Нормально не утоплений замокав. Забабахав. Кожен дому можна брати. Ну, а ви прийдете не зробити. Так, я бачу, це я кинув воду.
Из нього випала ракушка, і ти його дивилась. Ну, якась фігня випала, так? Ну, а не ракушка, то не фігня. А навіщо нам та ракушка, скажи? А давай карту створимо, а давай ти карту зробиш. Навіщо ми ще не зробили хату, я буду бігати для хати робити. Для хати я вже зробив карту. А ти зробив хату? Якщо я золоті яблука зараз креативно возьму, тотемчик возьму, буду криса. Хоча я не буду цього робити. Ми хочемо чесно іграти в Майнкрафт. Чесно хочемо. Ми хочемо спочатку чесно іграти в Майнкрафт. Чесно пройти без креативки. Угу. Я тобі буду допомагати, коротше. Навіщо? Я скоро вже знімаю. Скільки? Ти що, зробив тази? Ти що, зробив таж такий, типу, будемо йти вниз, коротше? Ага, там утопленник, там є утопленник. Іди гори, коротше, гори. А я не поняв, чому мене утопленники б'ють на бедрики? Вони ж не мають бити тебе, вони мають бити, на воді вони тільки мають тебе бити. А от на суші вони тебе не мають бити, право. На джаві так... Але на джаві такого нема, вообще. Вони казали, то, що на джаві вони не мають таке робити, тільки на воді вони тебе атакують, сказали. Отам мідний сліток. Хочеш мідний сліток? Ні. А вони говно по воді там було. А до речі, з їх мобів випадає тільки мідні слід. Нам треба наша цель це не зрідку вибити. О, скоро вже темніє. А я проголодався вже. О, саджанці. Я чуть не вкакався. Я ще чуть-чуть не помер. Я скоро вже помру, я так буду пригати. Зітіть. Мене один хп всього, мене не треба вбивати. Я всього один хп вже. Скільки тебе хп? А, багато. Давай шаженці посадим. Тут шаженці. Шаженці, я шаженці. Я шаженці посадив вже. А чому нам не треба? Потрібно разом 4. Разом 4? А де хату? А де хату строїти будеш? А де хату будемо строїти? Де хату будемо строїти? Тут, скажи. Я вже зробила, знаєш, скільки дерева? Зараз. 400 копійок. Ти вже багато. Оцелотин, та не втікай! Оцелотин, не втікай! Ви вже це зробили? Ми вже це зробили? Ой, павук! Ми зараз вбивають. Я зараз... хакався від того слова. Павук, павук, павук! Павук, поможіть мені, поможіть! Я поможіть мені, будь ласка, того павука. Я зараз помру. Павуки! Я не можу, я зараз не можу, мені зараз бить, поможи мені, Ігорян, поможай, помогай! На мене теж не попав. Я нічого не, я боюся павуків. На вам, ва, ще завалю. Да я її буду вбивати, павуків, щоб отримати дитки, а потім зробити. А давай панди годувати, будемо їх годувати. А давай будемо логічно думати. А там скелети. Ой, кріпер ззаді, там кріпер! Кріпер нам... Ой, тебе скелет вбив. А давай зробимо збережний інвентар, коротше, щоб зберігалось. А, ну так, ти що робиш, бліда? Давай зробимо збережний інвентар, давай я зроблю зараз. Та, бліда! Ти вбив скелет. Давай зробимо збережний інвентар, щоб нас зберігалось, все. Так, давай. Або зроби краще ще день. А ПВП я виключу. Давай я ПВП виключу. У нас ПВП більше не буде на цій грі. І... Адмінку тобі дати? Я вже помер. О, давай зроблю, щоб ти автоматично респавнився. Автоматично.
Давай я зроблю збереження інвентарі, щоб не автоматично спавнилося. Ну і коротше, зараз буде збереження інвентарі. Хай буде. Ну, конець зараз буде. Майнкрафт, наша ціль пройти Майнкрафт. Може зробити? Так. Тебе зараз сховати біт, але в тебе збережиться всі предмети. І чи так і був детально, нормально. Я тобі спеціально зробив, що ми... Вот, я зразу зараспавнився. Так, зробимо авто. Дивись сюди, я тебе бити не можу. Попробуй мене вдарити. Добре, я бачу, я розумію. Попробуй мене вдарити, тобі нічого не вийде мені зробити. От, я тебе теж не можу бити. А давай в циклі собі включу ПВП. А давай я зроблю меч собі і тобі. О, давай. Набери меч. Поможіть мені, будь ласка, я не встигну. Ну... Та що ж за склати б'ються? Тобі! Дубай! Страна говно. Блядь, безмамник. Я бью. Ты поглядываешь. Так, другий меч тобі хочу дати. Другий меч. Ну що там другий, бачиш, даєш мені? На, другий. Бо якщо поламається, то де дает, будеш мати ще другий. Ти другий. О, в мене є кірка, я хочу добути, я йду в шахту зараз. Не йди. Спочатку краще зроби хату. Потрібно зробити хату. А я факели буду ставити, факел. На. Давай, давай я построю. Де буду встроїти хату? Не знаю. Де буду? Так, я шукаю пауки, щоб їх побивати. Все пролагало чогось. Та лагає рів. Іди тардетом якась сьогодні. Паук, тобі капець, спайдермен, тобі капець. Капець! Капець, тобі капець. А що ти пролагаєш? Що тоді політаєш і... Ти з інтернетом. У нас інтернет пролагає, от скажи. Відключи навіть сервера мене. А що розіти? Інтернет спортився? А може ти щось пишеш в чаті? Я нічого, я в чаті нічого не пишу. Так. Я команду підписуєш. Яку команду? Яку ще команду? А ти нічого в чаті не писав? Я типу нічого не писав. Либо в нас з інтернетом проблема. Либо з інтернетом. Мене нема. А інтернет? А ні, ти щось з інтернетом. Ти не, я тебе не кликав, ти з інтернетом щось не так. А давай попробуй виключити інтернет. Ну що не виключити? А що тебе вибило, от скажи? Може ніку виключити, включити інтернет? Хто виключив інтернет, от скажіть? Ніхто є інтернет. А тоді де він є? Що ти так пролагував якось? Ти типу стояв? І розвись інтернет, і ти телепортувався ніби, бо як телепортувався. Не знаю. Походу, ти щось з інтернетом. Поряд, щось з інтернетом таке. Не знаю. Тебе тут собі інтернет? Може, я не знаю, я там такого. А ми в ігри граємо. Ну що в ігри? О, ні. А що? Щось з інтернетом не так, я бомбушку ламав. І воно не зразу то й пролітало. Може би ти зробив Xbox аккаунт? Або є. Заходь. Або є. Що будемо робити? Ой. А що мені Майнкрафт лагає? От капець. Чи? Та напевно я записую, воно падає в FPS просто. Падає. Ой. А давай я тебе зараз вб'ю. Щось мені з твоїм нікнеймом. Ти подивись сюди, твій нікнейм внизу.
Ты сверху? Я тебе сверху не могу быть. А давай я тебе зараз убью специально. Что с мне с твоим никнеймом? Что с твоим никнеймом? Не так, дай я тебе еще раз попробую. Так, а теперь нормально с никнеймом. Что с этим никнеймом не так происходит? У нас. Не общался с тобой, чтобы ее украсить? Ну что, а на вещи нам хата? Випало. На тобі зіль. Якщо. На тобі зіль. На неї випало зіль. Підбрав. Все забрав. І за математичку. Так. Там зіль випало. Я тобі зіль покину. Ну, коли тебе ефект пройде? На перші дні. Треба знати, що ефект пройшов в тебе? Так. А що ти пролагаєш? Странно. Не бий. Давай ПВП зробимо. Давай. Добре. А моя Майнкрафт так лагає, капець. Може мені запис завершити вже? Завтра буде друга частина. Це така вода в 1.18 виглядає? Подивись сюди, це така вода. Обмінна руда. Обмінна руда. Це така вода вже 1.18 вообще. Там портал якийсь є. Так ламаємо, добуваємо, там було. Там якийсь портал. Ого, якийсь там портал. Ай. О, я виліз тоді. Все, я виліз. Ну, де, як мені тепер бачити, от скажи. Та, я вже в шахті. Ти я де? Я страх у блоці. Я тебе телепортую до себе. Знаєш. Телепортувати? Ні. Добре, зараз тебе до себе телепортую. Та ні. Ні. Я їм рисис. А в мене... Давай ночного зрення, да? Давай ночного зрення будем. А что? Мобы! Мобы! Мобы. Там эндермен! Там эндермен! Там зомбі! Залізний бочон зачарованим! Там... Та, блін, ти не чую, блін, мама. Там зомбі з залізним бочом зачарованим на огонь. Не треба його вбити зараз. Не зараз треба його... Потрібно його вбити зараз. Я не знаю. А чому зомбі якимось залізним бочом ходив, якийсь зачарованим? Так, я вертаюсь назад на цю шахту. Я хочу назад повернутися. Давай не будемо в креативки заходити, тому що я не хочу в креативки. Але його зі сусідською щось не смакує, знаєш? Смакує, смакує. А постав собі, будь ласка, той на плюсик. О, давай плюсик тобі поставлю зараз. Давай. Ні. А чому не хочеш? Бо я хочу побудувати хату. Я спитаю, що там буде. Ну, плюсик. Відійди. Добре.
Что ты, Марс? Что вы зарубили? Тільки місце от. Де робив хату? Ви якийсь дім робили? Ні, він зразу пішов в пещеру, блін. І вона там, коротше, зомбі з залізним мечом, там, де за угоном, за червоним, за угоном, мене вбив. За угоном, чи був? Ти що, скинула тем? Може, ти до нас підключишся? Скачати Minecraft саму нову версію. Я буде... підключуся, але я не до вас. Я собі сам на хатці буду грати. Ні, давай, давай ми з тобою будемо грати. З тобою. Добре, я тоді зроблю. Ні, давай здавай, на нашу карту ти зробиш. Ні, я вам маю той прикольні карти, там вже є домик побудовані. Ви не будете. А ти заходь в Viber і качай той Minecraft. Тут дивись вас крапка 12. Качайся в нову версію, ми і граємо. Скинь мені не витримуєш. Та в тебе ж є в вайбері вже пересув, я тобі вже скидав. Не знаю, коли скидав. Він скидав. А зачем? Я зараз пропаду з Майнкрафту. Зараз Єляну виб'ю за те, що я зараз виб'ю. Хто буде говорити? Той. Какашка, мама. Давай, візьми телефон. Все, какашка, мама, там би ти казав. Телефон візьми. Візьми телефон зараз, і той, я тобі вайбер покажу, де ти присила. Так. А тебе що, зразу присилається? От скажи, воно тобі зразу присилає. Гляди, що тебе вибило? Я не вийшов, я не виходив. А я не виходив, стать. Опять з інтернетом фігня? А що з інтернетом? А що з інтернетом таке? Хто інтернет виключає? Хто виключає? Чого в мене Майнкрафт лагає без інтернету? Тебе Майнкрафт щось зовут. Я навіть не замітив, що я обидував. Та бурно, Криса, не Криса! Файдер, заходь. Я ж собі присилав вже ссылку. О, відео вже йде так довго. О, оцей от Майнкрафт. Мене вибило. Як тебе вибило? Та як? Не з самого Майнкрафта, не просто з сервера. Красно. Але я ж є на сервері. Це не є сервер, це мій світ, коротше. А диви сюди. Це мої, я це є друзів. Во, диви сюди, ти додав вже друзів у цьому святіка. Створи Xbox аккаунт, все дозволь. Ти переносиш свої ресурс-паки, переносиш? Я не знаю як. Боже, скільки тут чекати гігабайт? Ти що наробив? Тепер треба чекати, коли тебе все попереносить ресурс-паки. Ляна, тобі зараз 2 гігабайта буде скачувати. Ні, воно переносить. Воно все переносить, віншу папку. Скільки? Навіщо ти так багато ресурс-паків понакачав? О, давай з такими з модами іграти. Ран, ти повидаляй моди. Ти взагалі моди, просто повидаляй. У мене їх нема, в мене вони вже були від обнови 1.18. Вже всі катки, всі моди просто зникли. Я хотів включити мод, пограти. Карти не пропадають. А в тебе, а в Майнкрафті ж папку створили. В Майнкрафті ж з'явилася інша папка. Вони вже папку поміняли, тому в тебе все пропало. Тому воно в тебе все пропало. Ну, воно в тебе все пропало. Я буду тут. Карабан для лептоп, талант, гігант. Калян, балуй, копик. Скільки гігабайт чекати? Я розумію так, що все так багато гігабайт. Але так не треба багато було. Почати модів. Артем, це є не моди, це як
карти в нього. А навіщо ти так понакачав багато карти, воно тепер в іншу папку переноситься? Бо йому так треба було, Артем, можеш він... У мене було мало модів. Ти не будуй! Ти неправильно, блін! А що? Якщо ти не вмієш будувати, ну ти нафіга ти будуєш? Що? Не вмієш ніфіга будувати. Добре, зроблено те, як і ти. Добре, по твоїй ідеї. Але зробимо одну маленьку кудирку, щоб можна було в шахту. Ну все. Хай буде отак. Та блін, а! Що ти тим деревом робиш? Так, буде така шахта, спуск. Ти неправильний, блін. Я не знаю, що то. Блін, чому він такий тупий брат вірний? Що? Який брат вірний? Двірний, це дрівений двірний брат. Лесов, ти перейшов по силці? Ти перейшов по силці? Ні. Там гарно сайт, я краще взагалі. Але ж ми скачали Майнкрафт. Та йди скачай! Там моди на Майнкрафт. За самим Майнкрафтом. Який там Майнкрафт 1, 18, 12? Крапка 12. Правильно, але... Бач, що ти поставив? Так. Бач, це твої команди. Я буду в креативі сидіти. Так що в креативі? Я обідусь. Добре, не буду в креативі. Я зроблю карту, побудую там на самі найперші такі. Які? Яку карту? Я сам побудую. Давай ти зробиш нам, коротше, карту, давай. Та, дай сказати. Та там якась така функція, то що ти можеш спанці, в якому ти хочеш бойомі. Там, наприклад, ти обираєш сніжний бійом, і ти так появляєш. Ти там говориш? Нічого, то що я сказав, вже сказав. Так, хочеться тож води пити. Дай я построю. Я хочу воду пити. Я хочу пити воду так сильно. Дай я. Де попив води? Я вже просто не можу терпіти. Я просто не можу. А, ти хочеш пити води? А я хочу писати. Давай поможемо друг другу. Я вже не можу терпіти. Я вже навіть не можу терпіти того. Мені вже так хочеться пити сильно. О, дощ! Тебе той дощ покуча. А давай без отбивки я буду, без отбивки. Давай. Лесо, а буде в мене адмінка? Адмінка, да, на твоєму світі. Адмінка буде нікого, тут ніхто не є. Тут у мене є дулбокс, щит. Короче, я завершаю відео. Підписчики, пока! Підписчики, пока!